Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 листопада. Сьогодні у випуску. Бути чи не бути підвищеним тарифам ЖЕКів? Зарічний суд завершує розгляд справи. У Сумах презентували одразу два посібники для учасників АТО та їх сімей. День театру в районі. Щепкінці вирушили на гастролі з Сумщиною. Бути чи не бути підвищеним тарифом? У Сумах зарічний суд завершує розгляд справи за позовом громадської організації «Сумчани». Активісти просять скасувати рішення виконкому про встановлення тимчасових тарифів з обслуговування будинків. У квітні виконавчий комітет Сумської міськради приймає рішення про встановлення тимчасових тарифів для 6 ЖЕКів. Це «Сумижилкомсервіс», «Сумитеплоенергоцентраль», «Рембут», «Сумитехностройсервіс», «Форексплюс» та «Домком Суми». Нова ціна на обслуговування будинків, говорять активісти, здивувала сумчан і не дарма, бо керівництво міста порушило свою передвиборчу обіцянку не підвищувати тарифи і прийняло сумнівне рішення виконкому. Чим вони маніпулюють? Вони зробили якісь акти, які робили не органи місцевого самоврядування, а саме обслуговуючі підприємства. То я нагадаю можновладцям, що дані підприємства створені лише з єдиною метою – це отримання прибутку. Це ніяк, скажімо так, не кореспондується взагалі з метою органів місцевого самоврядування, які мають діяти і працювати лише на благо громади. Представники громадської організації «Сумчани» подали до зарічного суду адміністративний позов. Говорять, скасувати рішення виконавчого комітету є справою честі. По-перше, це дуже суттєво відображається на гаманці кожного сумчанина, це в першу чергу. По-друге, це відображається вже на державному бюджеті, бо саме ось ця дельта, яка створилася внаслідок підвищення тарифу від 1 гривні 49 копійок на 2 гривні 60, вона складає по місту суму близько 3-4 мільйонів гривень. Це саме відшкодування на пільги субсидії, тому ми вважаємо, що ці гроші не мають йти тим обслуговуючим підприємствам до того часу, як мінімум, поки вони не нададуть саму якісну послугу з обслуговування багатоповерхових житлових будинків. Перше судове засідання відбулося 13 липня. Суд зупинив дію рішення та за день за позовом міськради тарифи знову повертають. Після цього засідання постійно переносяться з різних причин. Лише 21 листопада позивачу вдається переконати суд, що до справи треба долучити рішення судів, які вже вступили в силу. Вони стосуються скасування тарифів по окремим будинкам. Даними рішеннями судів, які набрали законної сили, чітко встановлено ті обставини, на які ми посилаємось у своїй позовній заяві, а саме про відсутність необхідної технічної документації на житлові будинки, про відсутність документів, які підтверджують розвиток та конфігурацію земельних ділянок, на яких знаходяться багатоповерхові житлові будинки. Крім того, встановлено і судом першої інстанції, і судом апеляційної інстанції, що відсутні висновки про економічну обґрунтованість тих розрахунків, які здійснювалися підприємством. Відповідач хоче долучити до справи свої документи, але у цьому суд відмовляє. Представник мерії заявляє клопотання про відвід судді. Вважаємо, що порушений принцип змагальності сторін, коли аналогічні рішення судів від тих же сторін позивача і відповідача залучені, від позивача залучені до матеріалів справи, а від відповідача – ні. Прошу відвести суддю Прокудіну Ніну Геннадіївну від участі у справі у зв'язку з порушенням прав відповідача, так як це викликає сумнів у неупередженості судді. Клопотання незадоволене, суд триває. Нині учасники процесу очікують на рішення. Воно може бути оголошене вже 24 листопада. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. 23 листопада – останній термін подачі документів на вибори у 14 об'єднаних територіальних громадах Сумщини. Яка ситуація у виборчих комісіях Сумського району та скільки кандидатів зареєструвалося, інспектувала громадська мережа «Опора»? У дитсадку «Бездрик» безтурботна та весело бавиться малеча. Найменші жителі ще не знають, що стали частиною Бездрицької територіально об'єднаної громади, до якої входить 4 села – Тукарі, Зацарне, Червона Діброва та Бездрик. Старше покоління зізнається, до кінця переваг об'єднання не розуміють. Нам староста не нужен, я так зрозумів, ні. А в нас сільський голова є.
Так уже не буде сільського. Вже сільських голів не буде. Його треба буде переобрати. А, ну ми за свого. У нас мужик нормальний, хазяйський. На Сумщині голів та депутатів об'єднаних громад обиратимуть 18 грудня. Останній день подачі документів – 23 листопада. Це ж не перший раз. Колись Бездрик об'єднали стокарями, ну нічого не вийшло. Тепер опять Бездрик стокарями. Ну, я думаю, що хто як буде керувати. Все залежить від руководства, від председателя, від депутатів села. Бездрицька об'єднана громада поділена на 22 округи. Від кожного в раді матимуть по одному представнику. По обіді зареєструвалося 33 кандидати у депутати. На посаду голови громад претендують троє. Один від радикальної партії, два – самовисуванці. У нас є проблема з ставками, з дорогами, і так, ну, і багато проблем, яких треба вирішувати і якомога швидше. Тому що люди, транспортний зв'язок теж питання стоїть, зараз люди мені дзвонять. Те, що в моїй компетенції, що я можу більш-менш вирішити, я буду старатися вирішувати для людей. Галина Матвієнко 18 років обіймала посаду сільського голови. Нині очолила виборчу комісію. Який має бути справжній керівник об'єднаної громади, знає. Головне, щоб людина була толерантна, виважена, компетентна, з освітою, щоб розуміла всі ці справи, тому що посада сільського голови не всі ми розуміємо. Це дуже велике, обширне коло робить ця робота і з тими ж пенсіонерами, і з тими неблагонадійними сім'ями. І це і благоустрої, ну, широка, і транспорт, і зв'язок, і всі бюджетні установи. Нижня Сироватка об'єднана зі Старим селом. Тут також 22 округи, а зареєструвався 21 кандидат у депутати. Найбільше заяв від аграрної партії є представники від «Батьківщини», «Укропу» та «БПП «Солідарність». А ось кандидат на посаду голови громади – лише один – діючий сільський голова. Не дуже активно він відбувався цей процес за цей період, коли треба було подавати документи. На останні дні більш активніше стало. Вибори на Сумщині відбудуться у 14 об'єднаних територіальних громадах. Загалом, говорить координатор опори, спокійно і без порушень. Виняток – село Павлівка Білопільського району. Але враховуючи те, що там є рішення суду про те, що село Павлівка не хоче приєднуватися в цю територіальну громаду, поки що не зрозуміло, чи будуть там вибори і в якому форматі буде далі діяти територіальна громада, чи вибори доведеться скасувати, тому що без цього села в територіальну громаду не зможуть по закону війти ще два села. Тобто там буде розділено територіально, а не можна ділити якби території, не можна, щоб в межах однієї територіальної громади були села, які розірвані територією іншого села. Тому там ситуація складна. За словами координатора опори, апеляцію ніхто не подав. Кандидати реєструються в штатному режимі. Проблему сподіваються вирішити за участі Сумської облдержадміністрації. Наступні вибори у новостворених громадах прогнозують навесні. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Особливому закладу особлива увага. 11-та школа, в якій навчаються діти з вадами здоров'я, більше не має проблем із транспортом. Відремонтувати машину, на якій учні їздитимуть до школи, допоміг депутат Сумської міськради. Із комфортом на автомобілі – такою відтепер буде їхня дорога до знань. 11-та школа – найкраща в місті з інклюзивного навчання. В стінах закладу освіту здобувають 22 дитини, половина з яких має вади опорно-рухового апарату. Щодня хворим ніжкам доводилось здолати неблизький шлях. Тепер проблема із транспортом вирішена. Цей автомобіль був дуже необхідний для цієї школи, для цих діток, які тут навчаються. Річ в тім, що дуже багато дітей із віддалених районів, з Барановки, із Хімгородка, із Ромінська, майже з сада. На двох маршрутках буває, що пішки діти йшли. Голова комітету від імені всіх батьків дякує тим, хто не залишив навчальний заклад без уваги. В першу чергу пану Дмитру, нашому депутату, який дуже багато зробив для того, щоб цей автобус зрушив з місця, і ось він стоїть тут перед нами. Діти з особливими потребами, вони особливі уваги і турботи нашої потребують. Тому я рада, що у вас є такий депутат, який допоміг
в нашій 11-й школі. І я думаю, що депутатка Корпус буде і надалі піклуватися, і допомагати 11-й школі, бо у нас вона особлива. Депутат Дмитро Наталуха певен, необхідно робити все можливе, аби інклюзивна освіта розвивалася, а діти мали гідні умови для навчання. Назріло питання придбання для школи номер 11 автівки. Транспортний засіб нам передала 34-та НВК, за що ми їм дуже дякуємо. Силами колишнього заводу Фрунзе ми відремонтували цю автівку. І сьогодні діти, батьки з радістю зустрічають цей автомобіль з повітряними кульками. Ну, а на майбутнє вже НВК номер 16, це нова назва школи номер 11, планує стати найкращою по інклюзивному навчанню на Сумщині, а потім ми і на Україну замахнемося. І це не все, говорить депутат. Вже на початку 2017 року буде втілена у життя одна із ініціатив – відкриття на добровільній дитячого садочка. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Посольство Азербайджану в Україні влаштувало День дружби своєї країни із Сумщиною. Поважні гості відвідали обласний центр, де обговорили перспективи подальшої співпраці та вшанували українських героїв. Святкування Дня дружби розпочинається біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Монумент українському митцю є у столиці Азербайджану – Баку. Сьогоднішній день посвящається дружбі України-Азербайджану. От. І я думаю, сьогоднішній день дійсно основоположником цієї дружби є наші президенти, відповідно, і ті відносини, дружські відносини, основані на крепких основаннях, і я думаю, дружба України Азербайджану буде служити довго і принесе великі плоди для двох народів. Поклавши квіти до пам'ятника Кобзарю, представники азербайджанської діаспори разом із керівництвом Сумської області йдуть до Алеї Слави. Сьогодні разом з представниками Азербайджану і азербайджанської діаспори міста Суми ми відвідали цвинтар, де поховані наші герої, хлопці, які загинули внаслідок трагічних подій на сході нашої країни. Для Азербайджану ця ситуація, на жаль, є також знайомою, бо ми знаємо, скільки загинуло людей в Нагорному Карабасі під час конфлікту, який багато в чому був інспірований ззовні, як і в нашому випадку. Нагадаємо, Сумщина та Азербайджан мають давні ділові стосунки, а у серпні 2017-го планується повністю відновити роботу Миколаївського цукрового заводу на Білопільщині завдяки співпраці з азербайджанськими інвесторами. Використовувати власні права та отримувати гарантовану державою допомогу. У Сумах презентували одразу два посібники для учасників АТО та їх сімей. Ці методичні матеріали – дорожня карта для кожного бійця, якому потрібен соціальний захист, матеріальна та психологічна допомога. Детальніше – наш наступний сюжет. Бійці і демобілізовані – рідні учасників АТО. Інформаційна брошура «Пам'ятка учасника АТО» саме для них. У довідці не лише про права військових, а й про те, як їх реалізувати. Тут є зразки заяв до різних державних установ. Тобто можна взяти цю заяву, адаптувати для себе та подати її туди, куди треба. Тут є корисні контакти військкоматів, держслужб, соціального захисту, юридичних служб. 168 сторінок брошури містять переважно графічні матеріали. Працювали над нею юристи та волонтери, а допомагали Міністерство оборони, соціальної політики, Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Вона не просто доцільна, вона, я вважаю, необхідна, тому що у нас часто-густо учасники антитерористичної операції не знають всіх своїх прав, хоча з об'єктивної точки зору держава зобов'язана надавати все те, що необхідно згідно законодавства учасникам антитерористичної операції, всю допомогу, всі пільги. З іншого боку, у нас інколи навіть чиновники не всі до кінця володіють тим інструментарієм правовим, який дозволяє кожному учаснику антитерористичної операції отримувати послугу або пільгу, та яка йому передбачена законодавством, взагалі реалізовувати свої права. Тираж брошури незначний, однак у Сумах пам'ятку учасника АТО отримає частина міських бібліотек, центр безоплатної правової допомоги, громадські організації та фонди, що працюють з бійцями.
Якщо ця брошура – посібник всеукраїнського значення, то буклет, створений громадською організацією «Клуб Шанс», «Дорожня карта воїна АТО» – виключно для допомоги військовим Сумщини. Така дорожня карта розроблена для кожного району Сумської області, вона окремо для кожного району. В ній можна знайти, ось яка пільга передбачена і до якої установи, в принципі, можна звернутися за тією чи іною пільгою. Випустили його накладом 2000 примірників, а роздадуть всім соціальним службам та громадським організаціям. Подібні буклети вже створені або в процесі розробки у кожному райцентрі області. Общество повинно постійно пам'ятати про те, що ми повинні віддавати долг цим людям. Тому що помимо льгот, які забезпечені тут, ну, от, на бумагі, там, які дає там, державні установи, органи місцевого самоврядування, ну, сьогодні так сложилась ситуація, що общество повинно реагувати на це, тому що достатньо велика частина людей, мужчин, да і жінок теж участвують в цій війні, не приймають непосередньої участі. І вони повинні відчувати на собі заботу общества, тобто вони віддають щось і повинні щось отримати. Нині на Сумщині близько 9 тисяч учасників АТО. 140 бійців загинуло на Східному фронті, виборюючи українську незалежність. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах зґвалтували вагітну жінку. Так житель обласного центру помстився колишній дівчині. Нині чоловік затриманий поліцією. Йому загрожує відповідальність одразу за 3 статтями Кримінального кодексу України. 24-річна вагітна дівчина нещодавно пішла від свого хлопця. Причина розриву – агресивна поведінка співмешканця. У відповідь чоловік вирішив помститися, побив та зґвалтував жінку. Гарячим слідом молодці співробітники кримінальної поліції затримали місцевого мешканця 77-го року народження, який, до речі, при затриманні чинив спротив. Після затримання було встановлено, що викладені факти знайшли своє підтвердження. В підтвердження цьому у вказаного громадянина були вилучені відеозаписи цієї процедури, не дуже приємної, яку він записав на відео свого мобільного телефона і хотів в подальшому її шантажувати таким чином. Нині затриманий перебуває під вартою. Щодо нього відкрито кримінальне провадження за 2 статтями. Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Після того, як буде проведена експертиза вилученого у чоловіка відеозапису, йому можуть інкримінувати і пропагування культу насилля, жорстокості та порнографії. За матеріалами сектору комунікації Нацполіції АТВ. День театру в районі. Щепкінці вирушили на гастролі з Сумщиною, аби кращі твори українських класиків могли побачити у глибинці. Як зустрічали артистів у Путивлі, бачила наша знімальна група. Дні театру в районі. Таку форму роботи щепкінці взяли собі за правило. І тепер головних артистів області можна побачити у найвіддаленіших куточках Сумщини. Чергова зупинка на гастрольній мапі – Путивль, місто з тисячолітньою історією. В районному будинку культури лунають бурхливі оплески. Щойно глядачі побачили виставу, діляться першими враженнями. Дуже рідко буваю в театрі і подобалось дуже. На цьому спектаклі я вже 3-й раз, дуже подобається, дуже. Тому вирішила сьогодні посетити. Ну, дуже, так, подобалось. Була б можливість, намного чаще бувала б в театрі. В свою чергу йде популяризація нашої української класики, наших письменників українських. Бо ще, як відомо, нам ще Шевченко нам говорив, що чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Це дійсно такого європейського рівня захід. Після вистави спілкування із народною артисткою України Євгенією Серебряковою. Майже 200 ролей – такий творчий доробок зірки сцени. Ну, для того, щоб її зіграти, її треба пропустити через голову, серце, мозок, все, що в тебе є. Інакше тобі виходити на сцену нічого. Треба сказати: Боже, дякую тобі, що ти дозволив мені стільки прожити, і майже 50 років на сцені буде слідуючого літа. Запрошую вас, приїжджайте. Я була на спектаклі, коли нам приїжджала перший раз.
Вот она нас тогда так впечатлила, что честно, мы тогда выходили все со слезами. Поэтому было интересно спросить, все-таки 200 ролей сыграть. Думаю, интересно, есть какая-то самая любимая. Вот мне было интересно. А так, пойдем посмотрим еще. Нам очень приятно, что приехали. Не забывайте про Путиль. Спасибо. На гастролях трупи особисто присутній директор академічного театру Микола Юдін. Впевнений, такі поїздки мають важливе значення насамперед для збереження національної культури. Коли я ріс в Путивлі, до нас тоді приїздила філармонія. І тоді, можливо, це і визначило мій життєвий шлях. Я б хотів, щоб наші діти зростали в справжніх громадян культурно багатими, духовно багатими. Того ми їздимо по наших районах, по містах. Від прийому, який влаштували щепкінцям у Путивлі, артисти у захваті. Дякують маленьким містечкам за їхні великі глядацькі серця. Ми від них завжди тільки в восторгі, тому що коли ми не приїжджали, ми, ну от за останні півгода практично ми граємо тут третій спектакль. Зіграли «Віват фараони», «Остання сповідь», от цей спектакль «Сьогоднішня сім'я Кайдашів». З удовольствием приїжджаємо просто-напросто, тим більше, що це не так далеко і так тепло. А вже ввечері головні театрали області порадували путивлян виставою «Хто винен», в основі якої твір Бесталанна Карпенко-Карого. Наступним місцем, де побувають артисти, стане Кролевець. Загалом із гастролями планують об'їхати всю область. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ і нехай все вийде якнайкраще.